Відкрити Америку Джо Байден вирішив повністю перевернути з ніг на голову міграційну політику свого попередника. Тож, кому тепер дали зелене світло для поїздок у Новий світ? І чи всім американцям подобається така гостинність, розкаже Дмитро Анопченко. Змінити стан справ з міграцією вирішив Джо Байден. Три його нові укази повністю перекреслюють те, що чотири останні роки запроваджував Трамп. Першим указом Байден заборонив відокремлювати нелегалів та їхніх дітей на час розслідування справи про незаконний перетин кордону і створив групу, яка має об'єднати вже розділені сім'ї. За минулої адміністрації це була звична практика. Тих, хто намагався пробратися в США, заарештовували, а дітей відправляли у спеціальні центри. Жорстко, але справедливо, переконували у Трампа. Ганьба для нації, каже тепер Байден. Маємо викорінити моральну і національну ганьбу попередньої адміністрації, яка буквально, а не образно на кордоні виривала дітей з рук їхніх матерів і батьків без будь-якого подальшого плану. Другим указом Байден наказує організувати безпечне оформлення паперів від всіх, хто шукає притулку у Сполучених Штатах. Третім – забезпечити інтеграцію у суспільство вчорашніх нелегалів. В указі вони названі «новими американцями». 99% указів колишнього президента США були контрпродуктивними для нашої безпеки і загалом для того, хто ми є у цій країні. Міграційні адвокати роз'яснюють, укази Байдена не змінюють правила миттєво. На їх виконанні потрібні будуть відомчі накази і інструкції, але підпис президента під цими трьома документами повністю змінює політику країни. Від обмежень і закритості до готовності знову приймати біженців і прощати нелегалів. У Білому домі закликають людей утриматися від спроб терміново перебратися до Америки, оскільки Байден вже правила змінює. І поки не їхати до Сполучених Штатів. Кажуть, міграційна система ще довго працюватиме по інерції. І для того, щоб почали діяти нові правила і підходи, потрібен час. Речниця нової адміністрації спеціально звернулася із таким закликом до потенційних мігрантів. Це все ще небезпечна поїздка. Зараз не варто приїжджати до США. Нам потрібен час, щоб запровадити імміграційний процес, завдяки якому до людей ставитимуться гуманно. А головна і найгучніша ініціатива Байдена – повна міграційна амністія. Дозволити законно залишитися у Сполучених Штатах всім, хто нелегально був на території країни станом на 1 січня цього року. Але для цього його указу замало потрібен закон. Проект документа вже є в Конгресі, але його ухвалення викличе шалений спротив конгресменів-республіканців. Надто вже болючим і контроверсійним є міграційне питання для Америки. Півкраїни побоюються, що приїжджі роботу в них заберуть, або взагалі працювати не будуть і сядуть на шию платникам податків. Ну, а інша половина, і Байден серед них, вважають, що Штати мають бути відкритими для всіх, хто шукає тут нового життя чи притулку. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».